трошечки про те, чого не варто робити, або що варто робити правоохоронцям, коли побачать подібне. Отже, співробітники дійсно Нацполіції на гарячому спіймали екс-керівника однієї із установ Міноборони під час отримання хабаря у розмірі 600 тисяч доларів. За цю суму він і ще кілька учасників оборудки обіцяли переконати діючого директора державного підприємства виділити землю, якою розпоряджається оборонне відомство під спорудження нового житлового комплексу.